Вітання усім на часі «Тема дня». У студії для вас сьогодні працює ведуча Інна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. 27 нових амбулаторій збудують на Хмельниччині. Відповідний наказ затвердило Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Будівництво амбулаторій в області розпочнуть вже цього року. Де і коли на Хмельниччині запрацюють нові сільські амбулаторії та за яким критерієм визначали села, де вони з'являться, про це і більше говоримо сьогодні у темі дня з Яковом Цуглевичем, директором департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Мої вітання. Здоров'я бажаю вам. Пане Яків, почнемо з того, що Мінрегіон також розробив і алгоритм поетапності реалізації та детальний план будівництва. От на якому етапі реалізації зараз Хмельниччина? Ну, ми 5 травня на Міністерство охорони здоров'я затвердили спроможну мережу і 27 амбулаторій. Ми за перший раз затвердили. Перед цим ми довго працювали, приблизно 3 місяці. Створена була робоча група на чолі заступником голови ОДА. І ми разом з керівниками місцевих органів самоврядування, це голови районних держадміністрацій, головами об'єднаних територіальних громад, розробляли, де саме мають бути ці амбулаторії, і в кінці кінців ми зробили таку спроможну мережу, щоб у радіусі 7 кілометрів будь-який житель нашої області мав доступ, навіть пішо доход до амбулаторії загальної практики сімейної медицини. На сьогодні Мінрегіон нам також затвердив. Ми починаємо будівництво 27 нових амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Серед них це будуть в тих селах 10 сіл, де взагалі не було амбулаторій, і 17, де були амбулаторії, але які не відповідають сьогодні по ДБН і європейським стандартам надання медичної допомоги на первинному рівні. Ми планували також зробити реконструкцію деяких приміщень, щоб зробити там амбулаторії, і також капітальне будівництво. В принципі, в проєкті ми подавали 42 амбулаторії. Але Мінрегіон наполягає на тому, що це повинні бути сучасні нові будинки, окремі приміщення з новими вимогами ДБН, і затвердили нам 27. Сьогодні всі об'єднані територіальні громади і сільські ради, де будуть будуватися амбулаторії, виділили землі, ведеться підготовча робота, будівництво покладено на державну службу єдиного замовника, і робляться проекти. Є 3 типові проекти, які нам надало Міністерство охорони здоров'я. Ці проекти будуть затверджені. Ну і є райони, які вже почали підготовчі роботи. Будуть збудовані площадки, підведені всі комунікації і починати будівництво. Про роботу та створення амбулаторій в селах Хмельниччини дізнавала сьогодні Дарина Денисенка. Про це далі у сюжеті, якраз про тих, хто готується для того, щоб у їх селі були нові амбулаторії. Коли болить, тоді я звертаюся обов'язково, а зараз закінчились пілюлі у мене. Василь Трофимчук – один із 4200 пацієнтів, яких обслуговують у Богданівецькій амбулаторії сімейного лікаря. Чоловік, каже, проживає у селі Копистин Хмельницького району. За необхідності доїжджає до лікаря на велосипеді. Мусив приїхати ти, щоб виписали обратно, бо трошки безкоштовно, воно трошки по карману не так лупить. В Богданівецькій амбулаторії працює 2 лікарі, каже її завідувачка Ольга Пилипець. Обслуговують вони населення 5 навколишніх сіл – це Копистин, Богданівці, Масівці, Івашківці та Колибань. Зараз у медзаклад потрібний ще один лікар, аби повністю забезпечити обслуговуванням пацієнтів. На одного лікаря має припадати 1300 населення. Це на одного лікаря, якщо він працює в місті. В селі це набагато, трошки більше припадає. Якщо 1400 людей має припадати на одного лікаря, а в нас двоє лікарів і ми обслуговуємо 4 тисячі населення, то скільки приблизно повинно бути лікарів? Мінімум 3. В селі працювати ніхто так не хоче, як у місті, тому що в місті набагато легше працювати.
Це лісогрінівецька амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Тут обслуговують жителів із Климашівки, Скаженець, Пашковець, Печеського, Ходаківців та лісових Грінівців, каже завідувачка амбулаторії Раїса Макутра. Як і у Богданівецькому медзакладі, тут не вистачає лікарів. Вільна одна посада сімейного лікаря. От у нас в травні місяці був новий сімейний лікар, приходив, але запитав, чи є де жити, чи є жильо. Жилья немає. Амбулаторія не приспособлена так, як для повного обслуговування. Тут немає спеціальних кабінетів. Ось саме на цьому місці і має з'явитись нова амбулаторія у лісових Грінівцях. Як і раніше, будуть тут обслуговувати 3900 людей. Усі вони – жителі навколишніх сіл. Планують здати будівлю до кінця цього року. На місці цього стаціонару мають побудувати нову типову амбулаторію з всіма з кабінетами, які відповідають сучасній амбулаторії. Обіцяють нове обладнання, нове меблі, ну все буде нове. По-новому. І з квартирою для молодого лікаря. Лісогрінівецька амбулаторія – одна із 10, які планують побудувати на Хмельниччині, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Ще 17 реконструюють. На це з держбюджету виділили 213 мільйонів гривень. На будівництво лісогрінівецької амбулаторії витратять 6 мільйонів 48 тисяч. 10% від цієї суми профінансує тамтешня об'єднана тергромада. Лікарів 21 амбулаторії забезпечать житлом. Приблизно 1 300 000 йде на житло. Це дуже важливий крок для того, щоб забезпечити саме сімейного лікаря в селі. І ми надіємося, що сімейні лікарі поїдуть в село, де будуть гарні умови праці, умови проживання. До кінця цього року на Хмельниччині планують побудувати 27 амбулаторій. Ще 3 зведуть у 2019-му. Пане Якове, от маємо дві громади з однаковими проблемами. Це будівля, це відсутність техніки, відсутність кадрів. Але в Лісогринівецькій все ж таки побудують, а в Богданівецькій – ні. От чому? За якими критеріями все ж таки визначали села, де з'являться амбулаторії? Ну, Міністерство охорони здоров'я надало критерії. Це де кількість жителів не менше 1000 населення повинно бути. Разом з тим ми звернулися до керівників об'єднаних територіальних громад, селищних рад, голови адміністрації, де вони бачили, де потрібно, щоб люди з найближчого села мали доступність до цієї амбулаторії. І люди в цьому селі, де є, і найближчого села, може бути 2-3 села обслуговувати одна амбулаторія. Деякі амбулаторії будуть побудовані взагалі навіть в маленькому селі, але де є роздоріжжя, де на центральну дорогу виїжджають з різних сіл. І, наприклад, в Кам'янець-Подільському районі село Вихватнівці – маленьке село, але центральна дорога йде через це село. І 7 населених пунктів, які буде обслуговувати, там і буде і не тільки і школа, і амбулаторія загальної практики сімейної медицини, і пожежна безпека. І це дуже правильно, тому що віддалене село, наприклад, від центральної дороги є 5 кілометрів, і ще 5 кілометрів до цієї центральної, виходить 10 кілометрів. Ми робили так, щоб не більше 7 кілометрів людям було доступність до амбулаторії. І всі було погоджені з головами селищних рад амбулаторії, з об'єднаними територіальними громадами і головами районних державних адміністрацій. Вони, в свою чергу, з громадськістю погоджувалися? Ну, певно. Адже 7 кілометрів – це теж немало. Якщо не їздить транспорт, то пішки – це доволі… Дивіться, я вам скажу, що первинна допомога включає не тільки сімейного лікаря, тут є і фельдшерська допомога. У нас є, крім цього, фельдшері. Сьогодні є фельдшерська допомога, і вона лишиться. І ти сімейний лікар, де зможе обслуговувати то село сам, то можливо, якщо в малі села, то фельдшерський пункт може бути перейменований в пункт тимчасового прийому лікаря. Але сьогодні моя думка така, щоб зберегти сьогодні фельдшерські ФАПи на селі, тому що не кожен раз може, наприклад, на визов приїхати сімейний лікар, не кожен, якщо буде відпустці, бо захворіє, а фельдшер завжди в селі надасть первинну медичну допомогу. Критеріями
такого ще було, що ми визначалися з головами адміністрації, що саме доїзд, доступність до амбулаторії, сформувати маршрути автобусів, маршрути мікроавтобусів, щоб доїзд там на 9 годин чи на півдесяту з села виходив маршрутка, довозила до цієї амбулаторії, два або три рази на день так само по селах їздили. Ці маршрути розроблені. Мінрегіоном запропоновано також покращення доріг. Тобто за 2-3 роки до кожної амбулаторії буде побудовано чи капітальний ремонт зроблений до кожної амбулаторії, так як до опорних шкіл, так само до амбулаторії буде зроблена дорога. І думаю, що доступність буде. І якість теж покращить. Відповідальність за дороги покладуть на громади, так? Ну, я думаю, що це буде, і Мінрегіон буде на це кошти, буде на фонду регіонального розвитку також додаватися. А сьогодні на якому етапі ще залучаються голови територіальних громад? От ми чули в сюжеті, що... Нам основне було це, щоб землю виділили. Землю виділено рішенням сесії для того, щоб будівництво громади. Ну, приблизно це 2-3 місяці процедура була. І по суті землі вже одна там, ну, на сьогоднішній день вже майже всі оформили землю. І я вже говорю, що державний єдиний замовник повинен розробити проєктну кошторисну. Вона вже розроблена, три типових є, можна будувати приміщення. І починаємо будівництво. Також 10% співфінансування фінансово долучається громади. І наскільки взагалі вони спроможні фінансово долучитись до цього, ми запитали у Сергія Яцьковського, директора Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування. Про це далі у коментарі. Ключовою умовою того факту, що на території громади буде будуватися амбулаторія, була якраз наявність або можливість громади виділити співфінансування в розмірі 10%. І як підставою цього факту були рішення відповідних громад про те, що вони вже виділяють. Тобто, насправді, ті громади, в яких будують ці амбулаторії, вони вже прийняли рішення про виділення коштів. І тих громад є більше. Якби з державного бюджету було більше коштів, ми могли, мабуть, що і більшу кількість амбулаторій побудувати. Той факт, що в середньому по області перевиконана дохідна база по ОТГ більш ніж на 130%, говорить, в принципі, про наявність певного фінансового ресурсу, який може бути направлений на розвиток території. Нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Можете долучатись до розмови телефоном і у соцмережі Facebook. І перший дозвонювач в нас вже є. Давайте його почуємо. Добрий вечір. Алло, я хотів би запитати таке питання. Я дзвоню вам з села Кисилівка, Кам'янець-Подільський район. У нас є лікарня в Думанові, значить, сімейної медицини. Там була колись лікарня, а тепер зробили за сімейну медицину. Тут була лабораторія, її вже рік закрили. І чому не понятно? Людям треба лабораторії, розумієте? Ну, немає. Так от виходить, що говорять про стройку нових будинків у сімейної медицини. А в нас виходить оптимізація демократична. Звичайно, було скоро чоловікав, що ще жечівські пункти будуть закривати по селах, розумієте? Ну, зовсім хорошо стає. Тут за 7 кілометрів далеко добирається, а на нас 3 кілометри або сімейної медицини. І не буде поче, лабораторії, я повторяю, вже закрили немає, і не звісно, коли буде, і не видно, що вже не буде. І ви пишете оптимізацію, значить, закривають медпункти, медпункти по селах. Що це робиться? В якій ми державі живемо? Доки так має бути, людям на дякую, ми почули ваше питання. Дякую, пане Якове. Дякую за запитання. Я знаю цю амбулаторію. Один раз був в амбулаторії, знаю колег, які там працювали і працюють. Дійсно, там була лікарня, але сучасні вимоги і світова практика говорить, що на первинному рівні повинна надаватися допомога сімейним лікарям. Там гарні, в Думанів, до речі, гарні приміщення. Звичайно, там би не мішало і капітальний ремонт зробити, і обладнання. Але громади, які будуть утримувати, вони можуть виділяти кошти і на ремонт, і на поточний, і закуповувати обладнання. До речі, я хочу сказати, що лишають
кошти лишились там, де мали б видіти на капітальний ремонт і на реконструкцію, приблизно 35 мільйонів. Я вас на хвилинку зупиню. Тобто, в принципі, ті проблеми, з якими стикається зараз наш дозвонювач, так, то мала би вирішити місцева громада. Місцева громада. І МОЗ не вважає, що потрібно закривати фельдшерські і акушерські пункти. Це будуть вирішувати тільки громади на місцевому рівні. Там, де фельдшерський пункт чи ФАП потрібний, він не буде закритий. Тому що знайдеться фінансування, знайдеться працівник, який далі буде працювати. Я кажу, що я на вашій стороні, я на сьогодні кажу, що ФАПи на сьогодні потрібні в селі. І як ми почули з коментаря пана Сергія, громади спроможні, так? Це говорить про те, що окрім цієї програми будуть все ж таки будуватися і реконструйовуватись ті амбулаторії, які зараз є наявні, чи така робота не ведеться з тергромадом? Ні, ну буквально я можу говорити, за останні 4 роки ми 18 амбулаторій побудували взагалі по нашій області. Без державного. І без державної підтримки, це і районний бюджет, і місцеві громади. І з квартирами зроблені амбулаторії. Тобто, якщо громада спроможна і керівник турбується за здоров'я своїх односельчан, то амбулаторія буде зроблена. І ті кошти, які лишаться з фонду регіонального розвитку, навіть, то ми також будемо віддавати на матеріально-технічне забезпечення амбулаторій. І в тому числі автомобілі. Повернемося до держбюджету. Виділили 213 мільйонів гривень на цих 27 амбулаторій. Що буде зроблено за ці кошти? Ну, ми побудуємо 27 амбулаторій, і з них 10 – це в нових селах, де взагалі не було, 17 – там, де були амбулаторії, побудуються нові амбулаторії. І з цих коштів йде 1 мільйон 300 на житло, 2 мільйони 300 йде на будівництво амбулаторій, а також 800 тисяч – матеріально-технічне забезпечення згідно табельного оснащення, яке наказом МОЗ є, і закупівлю автомобіля, нового автомобіля в сумі до 500 тисяч гривень. Тобто житло для лікарів теж входить? Житло входить, так. А от як буде виглядати нова сільська лікарська амбулаторія? В нас є один з проєктів, прошу вивести на його на екран. А ви, пане Якове, нам все ж таки про оснащення більш детально розкажіть і про те, що буде в ній. Ну, дивіться, тут оснащення буде все, що необхідно. Перше, і ростомір, і апарати ЕКГ, офтальмоскоп, отоскоп, всі медичні обладнання, яке необхідно на первинній ланці. В тому числі і лабораторна діагностика буде проводитися, загальний аналіз крові, на цукор буде робити, загальний аналіз сечі, електрокардіограма, вимірювання тиску, і потім тести будуть на ВІЛ-СНІД, тести на тропоніни. Тобто лабораторні обстеження буде. Но мало того, якщо громада хоче утримувати собі лаборанта там і має в нас спроможне, вона може утримувати. Ніхто не забороняє утримувати. Але сьогодні Міністерством охорони здоров'я перелік наданих послуг, які будуть надаватися, вони затверджені. Але громада може йти. За кордоном ми відвідували, що сімейні лікарі, які володіють додатковими методами обстеження, і УЗД-діагностика, і фіброгастроскопія, вони володіють, вони можуть, громада може закупити і може робити. Тобто міні-поліклініку можна робити. Там, де велике село, велике багато населення, і є лікарі, які можуть це робити. Тобто, в принципі, немає обмеження. Це така база, на яку можна... Стандарт надає МОЗ. На такому рівні, на такому етапі ми маємо дати. Якщо будуть більші кошти, будуть більше лікарів, можливо, розширять. І, можливо, і держава забезпечить, щоб лаборант був на цьому рівні. Дякую, пане Якове. У нас є ще один дозвонювач. Давайте послухаємо ваше питання. Добрий вечір. Алло, хотілося б задати питання ще повторно, я з Кисилівки дзвоню. Я хотів би знати, що такі оптимізація буде закрита, буде лабораторія зумажена, і так от буде вже відкрита. І друге питання, місцева громада повинна вирішувати, як ви сказали, чи буде, чи не буде. А в нас стали фельдшерська охорона. Це ніхто місцеву громаду не слухає, а скажуть, що подійсько, дали команду закрити і закривають.
дякую. Ми почули ваше питання. Я так зрозуміла, що громаду ніхто не слухає там. Ну, неправда. Сьогодні саме громада є господарем на своїй землі і вирішувати на сесії, що утримувати: дитячий садок, школу, амбулаторію чи ФАП, де будувати дороги, де робити якісь ремонти і так далі. І це повинні місцеві органи самоврядування вирішувати. Наш дзвонив, каже, що не чують. Що робити в тому випадку, якщо громаду не чують? Якщо громада може утримувати. Я кажу, МОЗ не забороняє утримування ФАПів. Абсолютно не забороняє. Щодо лабораторії, я вже говорив, це міні-лабораторія, вона буде в кожній амбулаторії, а якщо більше щось розширювати, будь ласка, громада може утримувати. А якщо не чують громаду, що робити? А хто до не вас чує? Можна звертатися? Можна звертатися. Я завжди говорю, я вірю в селі, і я знаю, як надається медична допомога. Але цей проєкт, я вам говорю, люди почують буквально через рік-два, що буде це кращий проєкт, тому що 27 нових амбулаторій тільки з державного бюджету, вони дадуть результат. Абсолютно дадуть результат. Ми за 25 років не побудували стільки, скільки ми побудуємо за один рік. Давайте до коштів повернемося. Усі кошти, які виділили, мають бути реалізовані цього року? Ну, кошти будуть перехідні. Максимально, якщо встигне, я кажу, цього року можливо, до нового року закриють повністю і квартиру, і будівництво. Якщо ні, вони будуть на 2019 рік перехідні кошти. Угу. А ви взагалі як оцінюєте, ми цього року встигнемо чи ні? Якщо почнемо ще без дощів, то можна встигнути. Ну, а якщо так, більш реально? На жаль, ми планували почати це в квітні-травні, але з проектами, з виділенням землі, з вимогами Міністерства регіонального розвитку та будівництва, які треба було впорядкувати по ДБНовських нормах, на жаль, трохи затягнуло. Давайте ще про рівний доступ і зарплату лікарям. От в сюжеті ми бачили, що головною проблемою все ж таки відзначають брак кадрів. Як, окрім житла, яким чином ще це питання департамент планує вирішити? І от зразу про гроші ще, а яка ж зарплата буде в сімейного лікаря? Ну, сьогодні буквально вчора чи сьогодні ми закінчили прийом нових лікарів. В області ми взяли 99 лікарів, які закінчили за державною формою навчання, і 120 ми взяли за контрактною формою навчання. На жаль, в село йде тільки 10 нових сімейних лікарів в село. Але ці амбулаторії, які ми сьогодні побудуємо, вони будуть забезпечені всі лікарями, де підписані контракти між селищними радами, об'єднаними територіальними і лікарем. Ці амбулаторії будуть забезпечені. Ну, мотивація, стимул повинен бути для лікаря. Це не тільки житло. Ну, міністерство планує, що мінімальна зарплата сімейного лікаря повинна бути 12 тисяч гривень. Ну, це гарно. Але крім тих стимулів, що квартира, можливо, і громада буде оплачувати комунальні послуги, там, доїзд автобусом, можливо, і заправка того автомобіля якісь виділяти, які, щоб на виклики їздити. Абсолютно громада, як буде стимулювати, то лікар залишиться. Особливо, як це сімейна, наприклад, чоловік сімейний лікар, жінка педіатр, для села це їх, наоборот, треба втримувати, стимулювати, щоб ці молоді люди залишились в селі, надавали допомогу. От в цих амбулаторіях, які будуть новозбудованими, там скрізь буде однаковий штат лікарів, чи все ж таки вони будуть різнитися? Це залежить від кількості населення. Нормативи ми маємо для терапевтів 2000 населення, підписання декларації, сімейний лікар 1800 і педіатр 800 діток. В залежності від того, скільки буде населення обслуговувати. Ну, от вже ж відомо, в принципі, скільки населення є. Тому можна орієнтовно сказати, якого типу буде? Так, ну, у нас 3-4 амбулаторії, це багато, де 3-4 лікаря по області, а 23 амбулаторії, це буде 1-2 лікаря. А чому саме 21 лікар буде забезпечений житлом? Чому така цифра? Це подавали голови громад і голови об'єднаних територій. Там вже лікарі забезпечені житлом. Там вже є. Там вони вже мають. Тобто не потрібно житло. І наостанок, у нас буквально хвилину до кінця ефіру. Ви як
очільник департаменту, яке ваше бачення, от скільки часу потрібно, аби цей проект вже втілився і щоб рухатись далі? Скільки часу от максимально це триває? Півроку. Півроку. То до кінця року півроку. Ну, в принципі, ну, можливо, і січень, лютий може затягнути. Якщо не будуть погодні умови, тут теж залежить багато від того, як будівельники будуть працювати. Як... В будь-якому разі, якщо до кінця року не встигнуть побудувати, гроші будуть перехідними. І обов'язково закінчимо. Я думаю, що важливо, щоб 31 грудня ми під Ялинку відкривали амбулаторії нові. Це буде приємно для жителів нашої області. Проект дуже гарний, і ми сподіваємося, що саме сільська медицина вона приблизиться до міської, тому що дійсно нема куди звернутися сільському жителю. Є у нас, хоча на території області дуже гарні амбулаторії, є дуже гарні лікарі, кваліфіковані, але є села, які дійсно ще недоступні до медичної допомоги. Але ж є плани, як плани ми охопили так мережу спроможну. Ми її захистили на різних рівнях і доказали, що в такому вигляді, яке буде, це буде доступно. Але при цьому я ще нагадаю, що повинен бути автомобіль і дороги. Пане Якове, ну ми надіємося, що ви подбаєте про ці далекі села. Ми будемо дивитись на те, як ви це робите, і з результатами працювати для вас, шановні глядачі. А на сьогодні все. Нова тема дня буде завтра о 19:20. До зустрічі.